Близько 11-ї години звернулася дівчинка 9 років з поверхневою вкушеним садном гомілки. Було оброблено садно, запропоновано лікування, введення вакцини проти сказу, так як на той час, коли дитина звернулася, собака була невідома. Батько відмовився від щеплень проти сказу, сказав, що знайде собаку. Поїхав, знайшов собаку і передзвонив, що собаку знайшов, і собака буде в притулку для тварин. Сьогодні дійсно стався доволі такий прикрий випадок. Одна з безпритульних тварин напала на дитину. Тварина на даний момент знаходиться у нас, вона виловлена і буде знаходитись 100% у нас на клінічному спостереженні. Він спокійно, абсолютно спокійно себе поводить, він більш зляканий. Що він собою являє, взагалі, який в нього характер, буде зрозуміло через декілька днів, коли він освоїться. Буває таке, що тварини запам'ятовують певний образ людини. Можливо, його колись ображали. Таке також може бути. Можливо, шум якийсь, можливо, злякався. Тому тут ми не бачили цього, тому судити, що в даному випадку взагалі стало причиною, ми не можемо. По місту близько 2000 безпритульних собак. На вулиці Михайлівській, то там в один час може бути там одна-дві, потім може бути 10. Є така проблема у нас на таких вулицях, що там багато кафе, багато магазинів, людне місце, люди підгодовують, тому тварини постійно туди сходять. Ну, з початку цього року у нас всього 6 собак безпритульних були на клінічному спостереженні. І ми виконуємо заходи з відлову, стерилізація, кастрація, вакцинація від сказу, тому що тварини в основному агресивні в період розмноження, самка може захищати своїх цуценят. Тому на даний момент всі сили направлені на те, щоб зупинити розмноження і поступово зменшувати саму кількість. З лінію 102 надійшов виклик на вулиці Михайлівській, що дитину покусала собака. Прибув екіпаж патрульної поліції, разом із швидка приїхала, дитину забрала швидка допомога. Ще надійшов ще один виклик, небайдуже громадяни, що якоби чоловік щось робить з собакою. Приїхала патрульна поліція з відповідними органами, забрали собаку. Бійки там ніякої конфліктної ситуації не було, ситуація вирішилася на місці.